28-й територіальний виборчий округ розпочинається з вулиці Генерала Кузнєцова, проходить вздовж Курчатова та Миколи Світальського і підходить в притул аж до декількох вулиць приватного сектору житломасиву Бажаново. Загальна кількість виборців на цих територіях становить близько 9 тисяч осіб. Район є досить різним, і в цьому, мабуть, і є його колорит. На цих територіях розташовані будинки досить різного віку забудови та планування. Наприклад, багатоповерхівки на Світальського є відносно молодими. Їх вік сягає близько 35 років. А ось домівки поруч за вулицею Едуарда Фукса є трохи старшими. Відомі хрущовки будували ще на початку 60-х років. Тутешні добре пам'ятають свій район ще в ті часи, коли придбали тут квартири. Заселилися, то ще й садика тут не було, котлован був. Все було розрите, ми з першого дня тут. І коротченько, зараз Миколи Світальського, розстраювалося. Зараз багато і змінилося. Оце, цей рік поставили дитячі майданчики. Люди виходять, квіти, дерева, все так облагоустроюється. Ми коли приїхали дивитися перший раз нам квартиру, дали ключі, щоб подивилися. То там ще не було з тої сторони, а тут кілька домів було і все. А тоді швидко садик, тут і збіркаса була, стояли на очереді, чоловік у кар'єрі на югу робив, і нам давали та, по очереді квартири. Ждали от, 8, і він отримав тут. Проголосувати місцеві можуть на виборчих дільницях, які розташовані на базі загальноосвітньої школи номер 44 та дитячого садочку номер 280. 28-й виборчий округ, як і попередній, складається переважно з приватного сектору. А тому на цих територіях важко знайти місця, щоб галасливо провести вільний час. Натомість тут можна в тиші та спокої відпочити і серцем, і душею.